Доця, ну що ти там? Як ти там? Та нормально, в Ютубі заліпаю. А чого в тебе відео вимкнено? Тут на роботі поганий Wi-Fi. Мам, ну 100 раз казала, 4G від Київстар підключити, замінити сімку 5 хвилин. Зате інтернет літати буде. Я підключу, слухай, в мене сьогодні на роботі багато справ, ти лягай сама, ага? Мене не чекай, окей? Окей. Давай, включай. Ты дорослая, малая, и тобі уже достатньо лет. Но твій настоящий вік для усіх большой секрет. В твої годи мама з татом не авторитет. А ще у цьому віці в тебе на усе один ответ. Вони стрімлять в інсту, вони відомі в тік-токі. Ти під російською попсу, то повідкривають ротик. І нехай п'яний в гамно, помні, дружище, одно. Боже борони, тобі із ними мутить. Замислись на мить, адже вони серце едкі, дівки малолетки. Не іграйся, світить п'ятилетка. Перед тим, як увірватись у клуб, а з-під магазом эти детки уже пахнули ревас. Серце едкі, дівки малолетки. Не іграйся, світить п'ятилетка. Справжній вік за штукатуркою скривається. Щось ще є металічне? Конечно, є стальні яйця. Куди поперлися у спар? Друг, що? Мені 2 пива! 150 гривень. Одно пиво! Я типа Антон. Я типа Віка. Віка сексищика. Смішно? Дико. Всі мужики, блядки. В своєму мірі проститутки. Ще розкажу тобі шутку. Як я задовбався це слухать. І нехай п'ється бухло, запомні, дружище, одно навіки. Як часи і помощ проб'ють, зразу до клуба прийдуть ці дівки. Серце єдкі, сніжні гацапетки. Ти пізнаєш їх по колготкам в сітку. Остаються вони в клубі до утра. Нема грошей на таксі, то ждуть відкриття метра. Не переб'єш таку машину, ти повір. Вона двіжує на танцполі, наче дикий звір. Лиш пригости її і піде за тобою. Ей, мала, какой тобі коктейль? Коктейль мені любой. А поїхали сьогодні в клуб? Геніально. Тарам-пам-пам-пам. Сердце едкие, самки на рассветке. Як тигрицы, сбежавшие из клетки. И в очах их огонек ще не погас. Ищут в клубасах воды свет, последний шанс. Сердце едкие, самки на рассветке. Я взагалі по клубам хожу рідко. Само собою вийти, девочка прилична. Мені один джин-тонік. А мені як обично. Сердце едкие, сердце едкие. Ты играешь с ними в клубную рулетку. Зажигают на танцполе до утра. Скільки пацанів на вас потратили бабла. Доця? Мама, А що? Извините. Ти казала, що ти спиш. ти казав, що ти на роботі. А ти казала, що заплатиш за таксі. А ти казав, що ти бізнесмен. А ти казала, що у тебе немає дітей. Вообще-то я не ребенок. Мені 16 на минуточку. А ти казала, що тобі 18. Казав мені батько, договор бажано Аліки. А що це значить? Підпишись на канал, чи що тут таке. Мудрі слова. О, опять ти. Эй, там же телефон был. Теперь придется снова занимать у нее гроши. А який телефон? Семерка. Сімерка, вже 11 вийшов. Это очень умная девочка, да, 11. 11 дорогой. Так а наша купляти? Можна в конкурсі виграти. І iPhone 11, і ще багато різних призів. Конкурс? В якому конкурсі, алло? Ну, сюди нажимаєш, то участвуєш. Сюди нажимаєш? Гля, я вже зарегалась. Залишаєш свій номер і все. І все? Ага. А ти мені свій номер оставиш, королева?
Все, бізнесмен, пока, ми до хати. Ну хотя бы мой запиши. Ну давай хотя бы подвезу вас. На чем ты подвезешь? Дурачок. Доця, ну що ти там, як ти там? Та нормально, нормально, в Ютубі заліпаю. А чого в тебе відео вимкнено? Тут на роботі поганий Wi-Fi. Мам, ну 100 раз казала, 4G від Київстар підключити, замінити сімку 5 хвилин. Зате інтернет літати буде. Я підключу, слухай, в мене сьогодні на роботі багато справ, ти лягай сама, ага? Мене не чекай, окей? Окей. Давай, включай. А поїхали сьогодні в клуб? Геніально. Тарам-пам-пам-пам. Доця? Мама? А что? Извините. Ти казала, що ти спиш. А ти казав, що ти на роботі. А ты казала, що заплатиш за таксі. А ти казав, що ти бізнесмен. А ти казала, що у тебе немає дітей. Взагалі-то я не ребенок. Мені 16 на минуточку. А ти казала, що тобі 18. Казав мені батько, договорок бажано Аліки. А що це значить? Підпишись на канал, чи що тут таке. Мудрі слова. Опять ты. Эй, там же телефон был. Теперь придется снова занимать у них гроши. А який телефон?
короче, 7. Сімерка, вже 11 вийшов. А ты очень умная девочка, да? 11. 11 дорогой. Так а наша купляти? Можна в конкурсі виграти. І iPhone 11, і ще багато різних призів. В якому конкурсі, алло? Ну, сюди нажимаєш, то участвуєш. Сюди нажимаєш? Гля, я вже зарегалась. Залишаєш свій номер і все. І все? Ага. А ти мені свій номер оставиш, королева? Все, бізнесмен, пока, ми до хати. Ну хотя бы мой запиши. Ну давай хотя бы подвезу вас. На чем ты подвезешь? Дурачок.